Любі друзі, ваша цибуля теж в такому вигляді. Ось вона у нас росла і ось її поваляло. Не зрозуміло що, або її розмір, або вага. Ось так вона у нас попускала стріли, цвіт. Це не важливо, але ось вона лежить. Майже вся лежить цибулька. Зелена, все в гарному стані. Не суха, але лежить. У вас також попадало, чи це тільки в нас такий випадок, в якому ми не розуміємо, що робити і що з нею буде далі? Поділіться, будь ласка, в коментарях.